Підхоплю ти якраз цю ініціативу. Добрий вечір. Мені насправді я хотів би, щоб глядачі наші шановні розуміли декілька простих речей. Перше. Ті, хто в парламенті займав позицію, от хай би хто-небудь підтримуємо і Сторча, і Брауна, а колись там десь, може, потім буде українець. Ці люди лукавили, не було ніяких шансів на обрання Сторча сесійним залом, і люди, які голосували за обидві кандидатури, по факту підтримували Брауна. Це перше, далі. Оцей тактичний хід президента, що нібито від нього буде Сторч, це намагання, очевидно, переграти, тому що просто це протистояння, в ньому забагато політики. А тепер про головне. Чому радикальна партія не підтримувала ні Роберта Сторча, ні Найджела Брауна? Тому що ми з повагою ставимося до іноземців. Але досить принижувати українців. За жодного іноземця радикальна партія не голосувала і голосувати не буде. Це ганьба, це приниження. Я згоден з тим, що це маніпуляція. 40 мільйонів людей, якщо не знайшли На жаль, вже менше. Якщо 40 мільйонів майже не знайшли того, хто здатен бути аудитором НАБУ, то, мабуть, просто погано шукали. Таких людей в Україні десятки, сотні. Ми дуже розумна нація. Колега Карпунцов абсолютно правий. Я погоджуюся щодо того, що багато де в світі українці себе реалізували. В нас талановиті, розумні люди. Якщо в уряді Канади двоє вихідців з України, про що взагалі говорити? А ми чекаємо, що прилетить на волшебник в голубому вертольоті і безплатно покаже кіно. Уже прилітали. Хоча б, якби це приниження, якби це відверте збиткування, породження якогось комплексу меншовартості українців, коли приїжджають, вибачте, зайди, гастрольори і мають тут керувати, бо їх десь там благословили в Вашингтоні, якби хоча б хтось один з них проявив би ефективність, могла б бути дискусія. Ця дурна мода вже... Згідно закону про НАБУ, дозвольте, я завершу, я уважно слухав. Критерії аудитора? Там можна знайти при бажанні. Можна знайти під ці критерії. А взагалі правильніше було б стратегічно на майбутнє міняти закон, щоб не обмежувати, вдумайтесь, на сьогодні закон в якійсь мірі обмежує право українців займати керівні посади. Тобто ми доголосувалася до того, що українці мають доводити, що вони не бігемоти. Українці комусь мають доводити, що Україна їхня, що вони тут мають бути господарями, не якісь зайди. Подивіться, абсолютно усі приклади фактично іноземців, інтегрованих в українську виконавчу вертикаль чи силову, невдалі. Деканоїдзе розвалила все, втекла в Грузію назад. З Гуладзе. Квіташвілі, ми що, медичну реформу зробили? Саакашвілі так і не відзвітував за те, що зробив як губернатор. Влаштував цирк, покривав при цьому містечкових одеських корупціонерів і жуликів, таких як адепт руського міра Руслан Тарпан, наприклад, по сміттєвих схемах, таких як рідний брат Ігоря Маркова, який в Одесі робив антимайдан. Що ми бачимо? Відверте приниження, відверте знущання. І невідомо, з якою метою. Подивіться, до чого довів Укрзалізницю Бальчун зараз, якого концертний в графіку, який він пише, вдумайтесь наголість, на своїй сторінці Фейсбук. У нас керівник державного підприємства українського Укрзалізниця має в графіку більше концертів в Польщі, чим робочих зустрічей, займаючи посаду тут, отримуючи сумасшедші гроші, зарплати захмарні, які їм вчора не позначали. І дивіться, та не треба було підписувати взагалі. Це приниження українців, як інтеграція іноземців виконавчої силову вертука, не мало жодної раціональності. Ніхто з них, ні один, не проявив себе ефективним менеджером, не провів в країні реальні Змініть реформи. Змініть тоді законодавство НАБУ, щоб далі критерії, зокрема, аудитора були іншими. Ми не можемо виходити тому, що, за рамки закону. Наш колега, представник радикальної партії, Ігор Мосійчук, запропонував, щоб одним з кандидатів до аудиторів НАБУ був перший генеральний прокурор України, юрист бездоганної репутації Віктор Шишкін. Можливо, він справді не попадає під букву цього закону. Але і ті, хто попадає вже, вони точно є. Величезна кількість українців працює за кордоном в фондах, в юридичних структурах. Купа українських талановитих юристів себе зарекомендували, наприклад, міжнародному комерційному арбітражі. Андрій, неодноразово не лише ви називаєте Віктора Шишкіна, так, як порядну людину. Але треба тоді змінювати законодавство. Власне, вже необхідно вносити цю кандидатуру. І радикальна партія Ляшка ініціює такі зміни, щоб не принижувати українців. Далі. Але уже з того, що зараз, можна було б знайти підходящих українців. І більше того, ми що зараз бачимо? Ми вирішуємо, хто з кого буде більше толку, з Сторча чи з Брауна.
замість того, щоб знайти Сторчука, чи Сторченка, чи Сторчка, знайти українця, знайти притомного юриста з хорошим досвідом, з бездоганною репутацією і рекомендувати його. І абсолютно, і те, що відбувається в парламенті, коли, маючи колосальну кількість прикладів невдалого досвіду, коли чужинці приходять і учать нас тут жити, і толку з них немає ніякого, то що ми маємо в результаті? Дивіться, мені здається, що все очевидно, є, ну, в людей є чітка позиція. Да? Тобто деякі особи підтримують Сторча, деякі Брауна. Ті, хто підтримує нібито і того маніпулюють, є ті, хто, як ми, підтримують українців. Дивіться, Сторч забрав собі президента, залишається Найджел Браун. Ну, ми не підтримуємо жодного іноземця, Радикальна партія. Ми за українців, які керують Україною. Все, я думаю, що... Я хотів за інше сказати, за важливе. Радикальна партія утримується. Оцього ми проти голосуємо. Ви проти. Інші можуть проголосувати за, або заблокувати цю роботу. І тоді як буде виглядати парламент? Президент впорався зі своєю так роботою, а знову ж таки, уряд впорався, а парламент не може ухвалити, не може зайти кандидатури. Мені дати про двох індійців, знаєте, так? Так, розкажіть. Ну, які безкоштовно чогось наїлись. Я згадав інший анекдот, але мені соромно таке в ефірі розказувати. Так, давайте не будемо, тому що в кулуарах. Сьогодні відбулася дуже важлива подія, точніше, початок дуже великої справи. Так сталося, що це очевидно, що як Еміратам Бог дав нафту, так Україні Бог дав землю. Але нафта сьогодні є, завтра нема, закінчиться, а земля наша вічна. В світі продовольча криза, понад мільярд людей не доїдає вже. Україна може реально світ рятувати від продовольчої кризи. Це може бути рушійна сила української економіки, створення робочих місць, гідного життя українців. Сьогодні в Верховній Раді почався збір підписів до змін до Конституції, які передбачають конкретно зміни до статті 41. Ми туди додаємо, от порівняльна таблиця, в статтю 41 додається формулювання. Основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Це очевидно, є досвід багатьох країн. Схоже формулювання є, наприклад, в Конституції Польщі, де не з десяток латифундистів скупили півкраїни, як у нас, а де в Польщі маленькі 200 тисяч фермерів. Це мільйони робочих місць, це розвиток економіки, це правильна експлуатація землі. І господарем на українській землі має бути селянин, має бути фермер, людина, яка там живе, людина, яка там працює. Це фактично початок, тому що ці зміни до Конституції, дай Боже, будуть прийняті. І треба 150 підписів. 116, так я бачу? Треба 150 підписів, щоб Конституційний суд розглянув. Ми сьогодні за день... Олег Ляшко поставив перший підпис, і далі вся наша фракція. Ми просили колег підтримати і просимо далі. Я бачу, всім, кому не байдуже село. Фракції Блоку Петра Порошенка, тут є, Народного фронту, тут є Батьківщини, всіх парламентських фракцій і груп. Тут не має бути політики, це справа державницька, це справа на захист України. Я певен, що якщо ми за день зібрали 116, але я сподіваюся, що буде. Не підходить? Я визнаю, що не підходить. Я не читаю, чи нічого не підпишу. А ви почитайте, може не думайте до кінця ефіру. Проект закону. Про внесення змін до статті 41 Конституції України щодо реалізації прав українських громадян на землю, збереження власності на сільськогосподарські землі в руках громадян України та сталого розвитку села на основі фермерських господарств. Це перший крок, який, дай Боже, ми зможемо дотиснути на захист села, на захист фермерів, на захист української економіки, на захист української землі. І вже відштовхуючись від цієї норми Конституції, формувати Все аграрне господарство, чітко визначити, що таке аграрний устрій, чітко захистити фермера, чітко захистити українську землю від вільної купівлі-продажу, коли іноземці все це скуплять, заберучи в нас найдорожче. Я дякую всім 116 колегам, які підписали, і сподіваюся, що весь парламент буде давати серйозну, сильну підтримку будь-яким ініціативам на захист села. За день зібрали понад 100 підписів. Це Олега Ляшка в значній мірі заслуга. Я теж ходив, збирав. Сергій Скуратовський, Віктор Галасюк.
Я певен, що спільними зусиллями усі, кому не байдуже українське село, зможуть його захистити. Ну, тут кажу, 34, бо, дивіться, це не новий літер набуде. Тарасик писав Григорович, що село на нашій Україні не наче писанка село. А зараз що ми бачимо? Приїжджаємо в село. Зараз село не наче подуріло. Так, да, село не наче погоріло, не наче люди подуріли. Да. Самі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ми зараз бачимо, що латифундісти, які самі живуть за кордоном, хочуть мати панщину. Як, наприклад, в селі Лазірки на Полтавщині, де протруйний цех підприємства Кернелгруп, олігарха Березко, просто труїть людей, гине худоба. Дивіться, Андрій, тут позиція радикальної партії чітка і загальновідома. Нам потрібно, я тут якісь мірі згоден з колегою, нам потрібно розвивати свою економіку, піднімати промисловість, дати можливості малому і середньому бізнесу нормально працювати, захищати національного виробника, створювати нові робочі місця, піднімати зарплату, дати людям гідне життя. Захистити наші природні багатства, а не так, як не ходити всім по світу з простягнутою рукою, дай, потім все тратиться, проїдається, по-чесному, в значній мірі грабуються через корупційні схеми, а наш не дають ці ж гроші просто так. Саме тому Олег Ляшко подав до суду на уряд з вимогою оприлюднити текст меморандуму. Тому що якщо там піднімають пенсійний вік, що є абсурдом, тому що в Україні дуже низька тривалість життя в порівнянні з європейськими країнами. У нас і так пенсійний вік завдяки тому, що зробили регіонали реформу в лапках, там, коли Тігіпко відповідав за напрям соцполітики, це здається... Це 2011 рік влітку. І так в нас пенсійний вік завищений. Далі. Скасувати наш закон Ляшка-Галасюка про заборону на експорт... експорт лісу-кругляка. Цей закон, я багато їжджу по Західній Україні, цей закон дав ковток свіжого повітря, деревообробні галузі в Україні. Сумасшедші інвестиції, раз. Житомирщина, моя рідна Рівненщина, Волинь, Франківщина, Закарпаття, Львівщина, Буковина. У нас області багаті лісами. Нам треба не вивозити кругляк, а піднімати свою деревообробну галузь. Створювати робочі місця для українців. Так само в грудні перед голосуванням за бюджет радикальна партія добилася насування мита на віз деревообробної техніки, щоб ті, хто хоче інвестувати всі кошти на нашій, на українській землі, дати людям роботу і зарплату, щоб у них були кращі умови це зробити. МВФ хоче, щоб ми це скасували взамін на подачки. По суті, МВФ дає українській владі хабаря за здачу національного інтересу, якщо говорити про цей меморандум. Подивіться, що в Європі. Румунія. Ой, прирівняний, ніхто дозвольте. Нічого не дав. Руда, і нічого не дали, ще обдурили, як завжди. Тобто обіщать, не знати. Я думаю, все таки дадуть, коли доопрацюють розрахунки. Тут об'єктивно фактор блокади не міг не вплинути, а колега Карпунцов правильно акцентував, що МВФ... Ну, сьогодні НБУ, до речі, він змінив макроекономічний прогноз. Значить, ви... Дозвольте. Румунія прирівняний вируб калісу до тероризму. Давайте ще хвилину, тому що важлива дуже інформація, теж ексклюзив. В Норвегії взагалі не вирубають з літа ліс, я читав за Індепендес. І що ми бачили, коли ви, вся країна бачила, як ми з колегами, з Ігорем Мосійчуком, з Витробленьком, з нашими партійцями західної країни, блокували на місцях вивіз лісу кругляку, і то визнають місцеві люди-активісти, що радикально зменшився завдяки нашому законодавству, тому що сьогодні цей вивіз незаконний. І я дякую тим представникам національної поліції, які допомагали затримувати вивіз незаконного лісу. І для чого нам віддавати свої національні багатства взамін на якісь подачки, які все одно проїдаються і грабуються? Сьогодні це так само відбувалося у парламенті. Україна і весь світ відзначає Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Так, безумовно, що наш телеканал NewsOne, він долучився до акції підтримки цих людей сонця. У нас були цілі ролики, до нас приходили ці дітки сонця. І, власне, оця чашечка, оце розмальована цими дітками, так, дітками сонця. І вже в першому раунді великого ефіру їх було 3 чашки, а 2 ми вже, так би мовити, продали. Продали, власне, і ті кошти, вони будуть перераховані до благодійного фонду організації «Даун-синдром». Залишилася одна. Ну, лучше, я можу собі дозволити влаштувати невеличкий аукціон. Скільки хтось з вас придбає цю чашечку?
потім в НАБУ треба задекларувати. Я думаю, що згідно ваших декларацій ви собі можете електронних дозволити трошки і так можете поборотися за цю справді за цю нагороду і за цей приз. Я входжу до наглядової ради спеціальної олімпіади. Це діти з синдромом Дауна, які представляють не гірше, ніж і наші здорові спортсмени Україну на Олімпійських іграх як паралімпійці, а це інший напрямок. Це діти з синдромом Дауна. І вони досить успішно виступають на цих змаганнях. Це дійсно світлі люди і досить вдало реалізовуються тоді, коли всі ми дійсно їх підтримуємо. Так що, а скільки, які були, хто у вас був? Давайте стартувати. Ні, тихо, стартувати свої різні шкарпетки, ну, Андрію, у парламенті могли б, ну як, ну я не знаю, покажіть, наїдьте на різні шкарпетки. Яка ціна була останніми? У нас і навіть Олег Ляшко прийшов в різних шкарпетках, щоб підтримати сонячних людей. У нас сьогодні ведучі нашого телеканалу були у різних шкарпетках і вели ефіри від цього, зробивши інформаційне мовлення ще більш цікаво. За скільки колеги ви купили? 1000 гривень, давайте стартова ціна, тому що вони викупили за 1000 гривень. Давайте, дві. Ну, три. П'ять. Забирай. За 5000 гривень продано Андрію Лозовому. Кошти будуть передані до благодійної організації «Даун Синдром». Набирайте. Дякую. Я буду красиво, вам... до речі, справді. Звичайно, гарно. І це дуже класно на каву, якраз така чашка, вона ж температури не боїться ніякої, це впечена глина. Ну, я буду дякувати нашим гостям, народним депутатам. Андрій Лозовит, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Пан Андрію, дякую вам. Де зібрати вам ще 34 підписи, так? Зберуть.